Шинний партнер програми – марка «Континенталь». Шини «Континенталь». Якщо безпека є твоїм пріоритетом. Доброго дня, ми раді вас вітати. І на початку нашого випуску про автоспорт. Змагання з автокросу, присвячені до Дня Перемоги, закінчилися сенсаційною перемогою 13-річного хлопчика. Дивимось просто зараз. За традицією, перший етап чемпіонату України з автокросу на легкових автомобілях і спеціальних кросових автомобілях «Баггі» відбувся в місті Харкові на відомій трасі Черкаська-Лозова. На цей раз в рамках першого етапу відбувся ще один залік – перший етап Суперкубку 1600, який в нинішньому році проводився паралельно з етапами чемпіонату. Близько 50 учасників виїхали на старт нового гоночного сезону. Спортсмени боролися за подіум в чотирьох класах на легкових автомобілях і в чотирьох залікових групах на автомобілях «Баггі». Але ось основна інтрига перегонів склалася в сьомому А-класі, де беруть участь спортсмени на легкових автівках з об'ємом двигуна до 1400 кубічних сантиметрів. 9 учасників, з яких 3 майстри спорту, були серйозно налаштовані на боротьбу за перемогу. Однак сценарій гонки виявився несподіваним для всіх присутніх. У першому заїзді, стартувавши з другого ряду, на позицію лідера вирвався юний спортсмен Владислав Середенко з міста Сніжного. Впродовж всього заїзду 13-річного гонщика наполегливо атакував гість з Молдови. Але Владислав гідно впорався з пресингом суперника, ані на секунду не скинув газ і все-таки фінішував першим. Первому тяжело, догоняет сзади, переживаешь, что обгонит. У другому фінальному заїзді обстановка склалася більш ніж спокійна. З перших же метрів Владислав Середенко зайняв першу позицію і зберіг її до самого фінішу, не залишивши нікому з суперників шансів наблизитися до себе. Тим самим, за результатами двох заїздів, дебютант змагань забезпечив собі дострокову перемогу в класі на першому етапі чемпіонату України з автокросу. При цьому ще став бронзовим призером першого етапу Суперкубку 1600. До слова, ця перемога молодого гонщика назавжди залишиться в історії вітчизняного автоспорту. За фактом, перше в українському автокросі за кермом легкового автомобіля виступає 13-річний спортсмен, який до того ж здобув беззаперечну перемогу. Однак такий результат був досягнутий його важкою працею на виснажливих тренуваннях. Навіть тут, напередодні гонки, один з тренувальних заїздів закінчився для спортсмена переворотом автомобіля. Ми тренувалися, все добре, їздили. Все нормально. Потом я перевернулся. Ощущения были нормальные, потому что это же не первый раз. Не было, конечно, страха. Что тут бояться? Дійсно, сильний духом спортсмен нічого не боявся в той час, як його тренеру, відомому спортсменові Миколу Соболєву, довелося нелегко впоратися зі своїми емоціями. Пересилити і держати себе в руках, щоб не волновався він, і все. Це була найбільша, мабуть, проблема в моїй житті. Ну, я считаю, мы с ней справились. Но я сейчас понимаю своих родителей, понимаю всех, когда их ребенок едет. Это очень тяжело, поэтому понимаю всех родных, близких. Это не так просто все. Переживания такие были, что я как будто разгрузил там, не знаю, голову на кирпича, наверное, устал до такой степени человеческой. Перемога Владислава Середенко стала значущою для загальної скарбнички командного заліку. Таким чином, команда «Віртус Рейсінг», за яку виступали ще Костянтин Бородавченко з Кременчука та Олександр Полосухін з часів «Яру», піднялися на вищий щабель п'єдестала в командному заліку.